Славянися, Боже, отець нашій, покой Господи, славянися, Господи, научи оправдати. Бог помочь тебе, Он всегда, что бы ты ни попросил, всегда мог тебя поддержать и любую... Грешения, слава Твоей. Краще загинути в бою. Це він сказав в суботу, а вже в середу в бою він, власне, і загинув. Він був дуже принциповою людиною, принциповою, вольовою, стійкою. Він ще до вступу до університету проходив військову службу. Сам Господи услыши и помилуй. І коли вже з ним побачились після вторження 25 февраля, я був рад його бачити, коли він прийшов. Ще пошутив, що вся університетська толпа скоро зібереться. Ух, Саш! На ступенях корпуса. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу на небі вітцам, і пам'ять Йому в роботі рот. Заряджай! Вогонь! Ми слабенькі, слабенькі. Він ще був студентом на 4-му курсі, в нього появилась донечка, він одружився. Софійка. Про Софійку знали всі, хто знав Сашу. Софійка – це така була надія його. Він нею пишався, захоплювався. Він її з собою всюди водив, я її дуже часто бачила. На українські мітинги постійно її приводив. Він вже студентом був сформований патріот України. Він прийшов після армії. Він в армії був снайпером-розвідником, і він завжди мотивував всіх. От де був Саша, він запалював ідею українства. І це настільки було потужно, це ще було 2010-ті роки в університеті в Харкові, але він запалював ідею українства, він вів за собою. І те, що Саша з початком війни в 2014 році пішов воювати, це не стало для нас якоюсь несподіванкою, тому що ми розуміли, що Саша має бути там, де треба відстоювати Україну. Я спілкувалася в останнє з ним у червні, по телеграму телефонували. Я кажу, а де Софійка? Він каже, Софійку за кордон відправив в безпеці. Маму з Краматорська теж відправив в безпеці. Я з сім'єю, мені головне, щоб вони були в безпеці, а я їх захищу. Для нього сім'я – це було дуже важливо. Царство Небесне, Саші.